Доброго здоров'я всім. Мене звуть Анна Валевська. Продовжуємо ефір разом з Олегом Колядою, генеральним продюсером стрічки «Гуський міст». Вітаю, Олеже. Дякую, що прийшли. І Роман Мацюта, музикант, співак, актор і головний актор, виконавець головної ролі у цій стрічці. Вітаю вас, Романе. Вітаю. Дякую, що і ви прийшли. Ми сьогодні навіть в одній кольоровій гамі такі. Так. Ми не домовлялися. Так. От, давайте поговоримо про стрічку «Вузький міст». Вона ще на етапі створення. Ви абсолютно якраз робите для нас, так? Абсолютно. Що за стрічка? Де взялася ідея до неї, Олеже? Ну, ідея насправді з'явилася доволі давно. Генеральним продюсером і сценаристом цієї стрічки є відомий грузинський автор і режисер Мірзада Вітає, який написав цей сценарій з огляду на ті події, які відбувалися в Аджарі в 93-му році, і паралель ми проводимо з подіями на Сході. Які в нас почалися в 14-му Абсолютно році. Вірно, так. Там за сценарієм головні герої, які українці, які в Грузії мешкали, почали приймати участь у військових діях в Абхазії в 93-му році. Потім, через певний час, вони вже зустрілися на території Донецької області, на Сході, коли почалися військові дії там. Угу. Як почали кіно знімати в Україні? Що було поштовхом? Хто ініціював? Поштовхом був, власне, Мірзада Вітая, з яким ми познайомилися, і творчій групі, яка зараз створює цей фільм, дуже сподобалась ідея, і ми подалися на конкурс до Українського культурного фонду. І я дякую позиції виконавчої дирекції, наглядовій раді, яка сприйняла нашу ідею і зрозуміла необхідність висвітлення цієї теми, яка на сьогоднішній день доволі актуальна. І дали фінансування. Виділили фінансування. Ми знімаємо на сьогоднішній день, я вважаю, доволі цікавий продукт, який згодом побачать наші глядачі, і не тільки наші, а й на території Європи, оскільки у нас є вже попередні домовленості про те, що даний фільм будуть демонструватися в 10 країнах Європи. Австрія, Німеччина, Італія, Польща, Білорусь, Грузія, тобто країни, які навколо нас і які розуміють необхідність висвітлення цієї теми. Тобто це буде ще й потужний інструмент міжнародної дипломатії. Абсолютно вірно. Фінансування 100% культурний так. фонд український? Так, так. Це яка сума? Близько 12 мільйонів. Угу. Мені підказує редактор, що ми можемо переглянути фрагменти, як ви знімаєте фільм «Вузький міст». Давайте подивимося. Камера, мотор! Начинай. Стоп. Так, і ще один фрагмент у нас є, який ми переглянемо. Роман Мацюта, музикант, співак і виконавець головної ролі у стрічці «Вузький міст». Розкажіть про свого героя. Оце ми зараз побачили на відео. Це події в Грузії ще, так, знімається? Ні, це вже Донеччина. Це вже Україна, 14-й рік. Так, там за сюжетом вони всі навчалися в одній школі. Він любив цю дівчину, вони зустрічалися, в них були серйозні стосунки. Але війна їх розкидала по різні частини світу. Вона поїхала до Києва, він пішов воювати, а потім, коли він почав її розшукувати, то за тією адресою, яку вона залишала, не було вже тих людей, вони померли і обірвалися в них всі контакти. І коли він пішов вже на цю війну, на українську війну, то за збігом обставин так вийшло, що він пішов на охоту полювати на зайця в сіру зону. Було затишше, був такий, у нього така можливість. І він зустрів там мисливця, такого ж як сам. Він був в мисливській формі.
От. І каже, в мене машина застрягла, не знаю, що робити, можеш допомогти. Він каже, так, завтра ми тебе дістанемо звідти, але сьогодні пішли, мабуть, до мене ночувати. І він приходить, приводить його додому і каже, ось, познайомся, це моя жінка. От. І виходить, а це вона, так. Да. Боже, яка зворушлива історія. І, тобто, сюжет кохання, він да. Пронизаний так. Сюжетом війни. Так. Через долю. Ця картина, на мій погляд, вона от відображує, як війна ламає людські долі. Як вона негативно впливає на всі сторони конфлікту. Розриває зв'язки між людьми, етнічні зв'язки, персональні. Так. Як вам комфортно працюється? Зараз ви ще ж працюєте, це ще не завершена картинка. Ви знаєте, от у акторів є таке вислів'я «моя роль». От так оце моя роль. Ваша? Так. І мені працюється легко. Я дуже вдячний, по-перше, режисеру нашому Борису Квашньову, який запросив мене на цю роль, довірив мені цю роль. Я дуже вдячний нашим грузинським партнерам, нашим продюсерам, Українському культурному фонду за підтримку. І ми працюємо в такій легкій атмосфері, в атмосфері дуже гарний, по-перше, акторський состав. Тому, це я українці думаю, тільки чи грузини, скажи? У нас грузинський актор є, Заза Чантурія. А так взагалі всі українці. А, і Світлана Зеленковська, вона з Білорусі. Угу. А зйомки також і на території Грузії? Ні. Територію Грузії ми знімали на території Одеської області, і воно практично схоже з Абхазією 93-го року. Знайшли ми ті локації, які якраз показують, умовно, ну, кажучи, глядачам те, як виглядала Абхазія в 93-му році. А «Вузький міст» – фільм про любов, але, по суті, про війну. Війну, про аналогії з Грузією, яка також перед нами їй довелося з такою проблемою, як російська агресія, зустрітися, зіштовхнутися. Так? І потім приходимо в 14-й рік, Україна. Слухайте, ну, раніше ми не мали таких стрічок і не мали змоги подивитися. Так? От зараз, в останні роки в нас, ну, можна сказати, розквіт українського кіно відбувся. Ми можемо подивитися, мали нагоду, про Василя Стуса, от нещодавно фільм, знову ж таки, про російсько-українську війну, про грузинсько-російську війну. Які зараз у вас відчуття в зв'язку з перезавантаженням влади, які перспективи все-таки українського кіно цієї стрічки, коли ми її побачимо, коли ви плануєте завершити роботу? Ну, принаймні, ми маємо подякувати тим, хто очолював відомство Держкіно, Пилипу Юрійовичу Іллєнко, так само виконавчій дирекції і наглядовій раді Українського культурного фонду, які, власне, бачать необхідність патріотичного кіно для виховання молоді, яка на сьогоднішній день підростає в інформаційному такому потужному прориві. І, ну, маємо подякувати за цю позицію, тому що воно насправді край необхідно, щоб наша молодь виховувалася в тому відношенні любові до своєї батьківщини. І оце патріотичне кіно, воно, власне, і показує ту кількість відношення до своєї батьківщини. І яка... український погляд на український війну, погляд, абсолютно, так, а не тільки російський. Так? Це державні гроші, Український культурний фонд, він просто є розпорядником, ініціатором конкурсу. Так, які перспективи, що і надалі в нас будуть виділятися гроші, ну, на українське кіно? Принаймні, ми можемо зараз порівняти фінансування на кіноіндустрію. То, власне, в минулому році був бюджет близько мільярда гривень. На сьогоднішній день те, що озвучив голова комітету пан Ткаченко, на сьогоднішній день в бюджеті закладено 500 мільйонів. Тобто ми розуміємо, що, вже трошки зменшилося, і ті дії, які на сьогоднішній день влада робить, ми говоримо про те, що вона, ну, доволі серйозні фінансування на патріотичних якихось складових вона зменшує набагато. Якось гуртується спільнота ваша, там, кіношна, вибачте за таке слово, і от в зв'язку із тим, що, ну, в половину менше фінансування? Ну, я особисто не дуже в курсі справ, які зараз відбуваються. Я
Я актор, я знімаюся в кіно. Я... Запросили, прийшов? Так, я не переподіляю потоки грошей. Або вам вже не все одно, в якому кіно зніматися? В нас от до 14-го року в нас московські серіали в Києві знімалися. Вас коли запрошують, вам вже ж не все одно де зніматися? Безумовно. Останні 5 років ми спостерігаємо розквіт українського кіно, і в тому числі патріотичного кіно. Інша справа в тому якість цих фільмів. Але якщо порівняти з попередніми роками, то ми взагалі ніякого кіно не мали. От. І я в тому році я знімався в Польщі у наших польських колег, і я з ними розмовляв, і вони кажуть: так, ми в курсі, що у вас ви відстаєте від Європи в плані якості кінематографу та телепродукту взагалі. Але вони кажуть, ми теж пройшли цей період. У нас було те ж саме років, да, років 15-20 тому. І ми вважаємо, що якщо ви будете цим шляхом йти, то ви прийдете до того ж результату, що й ми. А в них, повірте мені, зараз роблять дуже якісне кіно. І... Ну, слухайте, скільки років культурної окупації, коли заборонялося там по суті, або просто блокувалося все українське, і тут ми хочемо, щоб відразу у нас тут Спілберги і Тарантіно свої десь з'явилися, так? Ні, як правильно ставитися нам усім, українцям, до продукту, ну, нашого, те, що знімається, так? Тому що, ну, я дуже читаємо рецензії, та погано, там не ходіть, я там розчарувався, і не треба фінансувати кіно. Як ставитися правильно? І насправді варто розуміти, що держава, не вкладаючи, вона нічого не отримає. Так само і населення, очікуючи про те, що зразу у нас мають з'явитися ті ж самі Тарантіно і Спілберг, ми маємо розуміти, що все потрібно робити покроково. Тобто неможливо так зразу раз впали на наш там і Бред Піт, і Анджеліні Джолі. Тобто все потрібно з маличку виховувати, вирощувати, від ролі до ролі якраз піднімати і престиж, і майстерність, ну, і акторів, і режисерів, сценаристів. Тобто все це на сьогоднішній день йде в такому початковому розвитку. Але я вважаю, що ті стрічки, які зараз виходять, вони вже принаймні на теренах Європи, Америки, вони вже розглядаються фахівцями як складова доволі серйозного розвитку. Угу. Тому ми... Фільм «Вузький міст» буде представлений в 10 країнах, так? На сьогоднішній день є попередні домовленості про те, що стрічка буде демонструватися на території 10 європейських країн, але я переконую, що залежить від нас багато чого, щоб зробили ми так, щоб фільм побачили в багатьох країнах, як Європи, так і, можливо, будемо як і на Америку. Як жанр ви позиціонуєте? Жанр у нас військова драма. Військова драма. Дуже цікаво. Давайте резюмуємо, у нас тут кілька хвилинок буквально по черзі. Для чого нам такі фільми, як «Вузький міст» і коли зможемо вже подивитися його? Ну, фільм, ми вже говорили про те, що цей жанр, він якраз на сьогоднішній день варто, щоб його бачили, тому що ми маємо усвідомити, що події на Сході, вони зачіплюють кожного українця, принаймні, і не тільки. Тому що той потік нелегальних мігрантів, які з Сходу і на Захід, в Європу, він через Україну йде. Тому потрібно, щоб люди бачили, що там відбувається. Коли, де можна буде побачити? Я думаю, що, ну, тобто ми попередньо орієнтуємося, що десь березень-квітень він вже буде виходити на широкий загал. Угу. В кінотеатрах. А Романе, ваше резюме і на перспективу закид? Я задоволений. Ми маємо цікаву історію, ми маємо талановитий сценарій, ми маємо талановитого режисера, акторський состав. І, в принципі, я не бачу ніяких підстав для того, щоб цей фільм не відбувся. Талановитого головного виконавця головної ролі Романа Мацюту ми також маємо. І вам дякуємо. Насправді, дякую. Ну, але ж я і вам дякую, що ви всі причетні до створення дуже важливого продукту національного, тому що це не просто кіно для розлікаловки, да? Це не інфотеймент, це
такий стратегічно важливий інструмент для боротьби, бо зараз боротьба вона в інформаційному просторі відбувається перед усім, а потім вже реальний фронт. Так, я вам дякую. Будемо сподіватися, що це будуть розуміти на всіх рівнях, і ті, хто розподіляє наші з вами податки, те, що ми називаємо державним бюджетом, і все таке українське кіно буде розвиватися і врешті прийде до належного рівня. Роман Мацюта, музикант, співак, актор, виконавець головної ролі у фільмі, в стрічці військова драма «Вузький міст». Дякую вам, Романе, що прийшли. Дякую. Я бажаю вам творчої наснаги і успіхів. Дякую дуже. Олег Коляда, генеральний продюсер стрічки «Вузький міст». Дякую вам, що прийшли, розказали. Так само ми і вам, вас чекаємо в нашій студії, уже, коли вже будете презентувати стрічку. Так? Тому що «Еспресо» є медіапартнером. Генеральним. Так, медіапартнером. Генеральним. Так. От, і будемо раді побачити плоди вашої праці. Ми вас персонально запросимо. Дякую. Я готова, завжди підтримую. Вважаю, що треба іти дивитися українські фільми, підтримувати тих, хто їх створює, тому що якщо цього не робити, то ми і не прийдемо до точки розвитку національного продукту. Так.